Волонтерський проєкт «Вокзал Дніпро» тепер підтримує міська влада. Із жовтня цього року КП «Патріот» частково фінансує куточок відпочинку для бійців. Із 2015 року він працює цілодобово і щодня приймає близько 250 військових, а також родичів поранених і волонтерів, які їздять у зону операції Об'єднаних сил. Куточок забезпечує своїх відвідувачів необхідною інформацією, юридичною консультацією та першою медичною допомогою. Загалом у проєкті задіяно 45 людей. Усі починали як волонтери. Частина колективу наразі оформлена у КП. Із міського бюджету на ініціативу виділяють 100 тисяч гривень на місяць. Любую погоду, всегда там находятся люди, всегда могут помочь, решить какие-то вопросы. Честно говоря, мы уже захлебывались от нехватки. Ну, от нехватки финансирования, от нехватки людей. Финансирование, все знают, у нас были печенье, кофе, чай, пирожки, ну, в общем, все, что, чем мы могли пригостить наших ребят. Для бійців це перш за все не тому, що бієць не може собі дозволити купити чай чи каву, тому що там він в нас в безпеці, в цілковітій безпеці. Мало того, що він в теплі, з Wi-Fi, з цікавою літературою, корисною чи художньою. Але перш за все це безпека і турбота від наших волонтерів.